до повномасштабного вторгнення я працював головним лікарем спочатку в Лівіційному великому центрі в Харкові, потім ми з дружиною зробили свій такий реабілітаційний центр, і ми займалися реабілітацією пацієнтів з вадами опорно-рухового апарату, а вона займалася, скажімо так, фітнесом таким більш реабілітаційним. Ми її заснували десь 4 роки тому, і вона успішно розвивалася і працювала, і маю надію, що буде працювати. В Харкові ми жили на північній Салтівці, у нас була трьохкімнатна квартира. В наш дом багатоповерховий, було декілька прильотів, і в наш під'їзд попала ракета, і сусідній вістояк, він вигорів з 2-го по 6-й етаж, і наша квартира теж зазнала пошкоджень. Десь ще з початку лютого була така інформація, що можливий напад. Ось, тобто сказати, що це було дуже несподівано, це не так. Інформація була. Ось, валізку ми не збирали. Єдине, що підготували, це документи. Ось, це ми підготували. І до останнього дня, до 24 лютого, ми сподівалися, що це все, знаєте, така фейкова інформація. 24 лютого ми були вдома, спали, мене розбудила дружина. Ми почули і побачили взриви, ракетні взриви. Спочатку ми не розуміли, що відбувається. Інтернет, телефон. Потім зрозуміли, коли вже побачили танки на вулицях і стрільбу біля дому, що вже війна. Ми побували в квартирі, лягли на підлогу, забарикодували, щоб там пулі на нас чи взриви ніяк не подіяли. Ну, було дуже страшно. Страшно за дітей в першу чергу. Коли був вже дуже масований і артобстріл, і ракетний обстріл, і з літаків ракети запускали, ми до бомбосховища спускалися, але воно не було пристосовано для людей. І ми так от вирішили, що треба їхати, спасати дітей. У мене в гаражі стояли дві каністри з бензином, і тому у нас було, як їхати, і була машина, і є машина, і ми зібрали там по рюкзачку кожний, взяли собаку і поїхали. Ми їхали, ми не знали, наскільки там по часу це все буде тривати, надіялися, що день-два, і ми повернемося до рідних домівок, але так, на жаль, не вийшлось. В Хмельницькому ми перший раз, ми тільки знали, що він є, що це гарне місто, і просто їхали на Маня і приїхали, ну і вирішили тут остатися. Ми там перший там, тиждень, другий, ми майже не виходили на вулицю, тому що після бомбування це було дуже тяжко, і ми кожного там хлопку ми боялися, і діти боялися, навіть наша собака і та не виходила, не хотіла. Стан дітей, ви знаєте, він не можу сказати, що покращився. Наприклад, у молодшого була така нав'язлива ідея, він увесь час, хоча йому тільки 11 років на той момент було, увесь час дивився пабліки в телеграм-каналах, що де коїться. На цей час я займаюся, чим я займався всі останні 15 років, займаюся реабілітацією пацієнтів з якимись проблемами опорно-рухового апарату. Це болі у спині, в шиї, в попереку, артрози, артріти, порушення постави. Але ми активно в нашому реабілітаційному центрі допомагаємо бійцям ЗСУ, які мають дуже великий спектр поранень та пошкоджень після бойових дій, і це все проходить на безоплатній основі. Плани на майбутнє строїти дуже важко зараз, тому що до кінця немає розуміння, що буде завтра чи післязавтра. Плани на ближайший час – це працювати в реабілітації, допомагати нашим пацієнтам, нашим бійцям.